Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Як змінилося українське суспільство у війну? Наскільки адаптивним його можна вважати? Саме з цим питанням звертаємося до науковиці. Сьогодні в нашій студії Аліна Солнишкіна, кандидатка соціологічних наук, доцентка кафедри в соціології, соціальної роботи, публічного управління та адміністрування факультету медичних технологій, діагностики та реабілітації Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Пані Аліно, добрий день, раді вас бачити. І справді таке питання дуже важливе на сьогодні. Наскільки ж змінилося українське суспільство і на що воно здатне і готове? Сьогодні будемо говорити про різні аспекти того, що відбувається зараз з нами, з кожним із нас, із суспільством взагалі. Отож, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, як на погляд науковиці, чи змінилося воно та як? І які дослідження були проведені у цьому напрямку? Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, Юлія. Я хочу почати цитату із Антуана Сент-Екзюпері: «В темні часи видно краще світлих людей». І якщо казати про дослідження, які проводяться і Інститутом соціології, і різноманітними соціологічними групами, то у нас все більше і більше людей починають довіряти соціальним інституціям, більше людей включені в допомогу Збройним силам України, людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. І якщо казати про багато соціологів говорять про стан аномії, то за даними досліджень грудня 2022 року люди, які вважають, що суспільство змінюється на краще і що у нас все ж таки працюють норми, що у нас є надія на краще, їх 48%. Ті, хто 46%, вони вважають, що ми знаходимося в стані дезорганізації і відсутності нових норм, які би рушили з міста суспільства і всі державні інституції. Я нещодавно була на захисту проєктів серед соціальних працівників України, і я бачу, наскільки люди мотивовані змінювати суспільство. Особливо люди із деокупованих територій і тимчасово окупованих територій. Вони працюють на майбутнє. В серпні 2022 року я відвідала майстер-клас Зіаудіна Сардара, який пише про постнормальні часи. Зараз він працює в Англії. І справився в тому, що горизонт планування збільшився трошки, вже можуть планувати і на півроку, і на рік. Угу. Тобто, це говорить про адаптацію, про адаптивність суспільства, так? Так, дякую вам дуже за це питання. Насім Талеб в «Антихрихкості» казав: «Я хочу жити щасливо в світі, якого я не розумію». І дійсно, якщо брати емоційний стан українців, це перша емоція – це сум, потім іде гнів, а це зрозуміло, і далі іде радість, надія, довіра, і поруч з ними іде страх. Ось такі емоційні гойдалки дійсно потребують і тренінгів із резильєнтності, із подолання стресових ситуацій. І ось на таких проєктах, на захисті таких проєктів я побувала минулу п'ятницю, і мій проєкт пішов далі. Я буду працювати із молоддю. Як називається ваш проєкт, яка тема? Я буду продовжувати боротися за свій проєкт, але потім я перейшла, конкурс був дві особи на місце, школа медіації та миробудування. Я вже працюю так, як я побувала на школі Зіаудіна Сардара, і він говорив про горизонт планування, про ризики. Ми плануємо вже на майбутнє. Так, як багато моїх колег, навіть ще з окупованих територій, говорили, що будуть будувати нові соціальні служби, нові центри реабілітації, я йду поруч із своїми колегами. Хочу працювати для молоді, проводити форум-театри, живі бібліотеки і тренінги із резильєнтності. Угу. Це буде актуально і в війну, так? Тобто ви готові приступити навіть тоді, коли все ж будуть ще активні бойові дії і в Україні ще буде нестабільно, так? Тобто це все одно допоможе верствам населення трошки хоча б адаптуватися, відходити від стресу постійного, так? Це так. Потрібно?
Так, я пам'ятаю, коли в волонтерській групі, я включена волонтерська діяльність, ми працювали з дітками. Дітками Кам'янського, Дніпра, і деякі діти говорять розумніше більше речі, ніж дорослі. І вони розуміють, що відбувається, і вони потребують психологічного захисту, підтримки, мотивуючих ігор, мотивуючої роботи, тренінгів розвитку, особистісного розвитку. І я готова включитися. З приводу суспільства, якщо повертатися вже до теми адаптивності суспільства і взагалі того, що з нами зараз відбувається, то на що готові українці? От є якась межа, так? Ми пережили ковід, потім війна, дуже багато стресів, які можуть призвести до негативних наслідків і також можуть дати розуміння того, як рухатися далі. Так от, що на сьогодні і чи є якісь дослідження, які би зараз дали певний такий результат, мотивацію, який би показали, що ж насправді відбувається з нами? Останні дослідження, які я читала, це Інститут соціології, де чітко показується, що українці готові терпіти, допомагати армії, жити в таких непростих умовах, і це більше 60%, і збільшився рівень довіри до соціальних інституцій. Справився в тому, що в моєму оточенні люди включені в достатньо успішні люди, включені зараз в волонтерство, віддають цьому багато свого часу. Деякі зараз в Збройних силах України. І їх настрій допомагає мені, те, що вони говорять, допомагає мені також не опускати руки, також працювати. Я приймала участь в проєкті Інституту музею Голокосту США в Вашингтоні. Це була онлайн-програма, яка підтримувала науковців, і там було чудове фото молочника, який іде по зруйнованим вулицям Лондона і робить свою роботу. Він несе молоко людям, які його потребують. Кожен українець зараз такий молочник, який готовий працювати кожен на своєму місці. І мене мотивують саме мої знайомі, мої друзі. Ми включені в волонтерську діяльність. У нас чудові студенти, які також постійно питають мене, а які тренінги можна провести. Вони працюють з дітками і з жінками-переселенками. І я допомагаю активно. Пригощайте, будь ласка, чаєм. Аліно, справді, українці зараз вже, мабуть, мало чого бояться. Тобто, така рішучість, таке прагнення до змін і бачення ситуації, і коли вони вже багато хто подивився смерті в очі, їм вже нічого втрачати. До чого можуть призвести саме такі переживання, саме такі тривоги і саме такі стани, які відбулися з українцями? Дійсно, це так. Я в цьому, в цих питаннях, коли я думала про це, мені дуже допомогла Ева Едіт Егер, це учениця Віктора Франкла, їй зараз 94 роки, вона пережила Другу світову війну, концтабори, і в 94 роки написала книжку «Вибір». І вона звернулася з відеолистом до українців і говорила про те, що якщо ви переживете сьогоднішній день, переживете його щасливо, будете намагатися робити те, все, що можете, завтра буде не таким страшним. І про це говорить Віктор Франкл. Саме ці автори мене дуже підтримали, коли дійсно я не знала, що робити, чи виїжджати, чи залишатися. І ось таким чином також Ева Едіт Егер каже ось в таких ситуаціях зберігати жага до життя, саме проходячи всі випробування, які ми проходимо, ми стаємо сміливіше. У нас з'являється адаптивність та резильєнтність. Тобто ми зможемо зробити більше, зробити щось якісніше, і, можливо, те, що зараз нам здається не зовсім правильно і вірно, то завтра це вже буде інший такий етап, так, який ми зможемо з легкістю пройти, і, можливо, зміняться пріоритети. Як ви думаєте? Так, в антикрихкості Насім Талеб, який також пережив Ліванську війну, він також підтримує Україну, він каже про те, що наші проблеми
потім стануть нашими викликами, як зараз модно, челенджами. І далі буде така річ, про яку досліджують і соціологи, і соціальні працівники, і психологи, як посттравматичне зростання. Потім він каже, може ви і не вірите мені зараз. Я слухала з ним інтерв'ю, також його відеозвернення до українців, читала його книжки ще з карантину, ще з пандемічних часів, дуже багато для себе відкрила. І саме постпандемічне зростання – це нові можливості, новий зріст, люди опановують нові професії. І коли я навчалася на стипендії Інституту Американського Вашингтонського університету, мені дали щоденник Етті Гіллісум, яка жила в Нідерландах в ті часи, непрості часи Другої світової війни. І її всі питали, а навіщо ти саджаєш троянди та тюльпани? Навіщо ти їздиш за ними на іншу сторону міста? Це моє життя. Я хочу продовжувати. Вона вчила мови, вона склала список. Така ж історія була у Елен Бер із Франції. Вона навіть коли її заборонили вчитися, вона склала собі список. Я його подивилася літератури. Дівчині 19 років, але наскільки там і давньогрецькі трагедії в таких непростих, і вона їх всі прочитала. Тобто ось є приклади всесвітньо відомих людей, на які можна спиратися і керуватися їхнім досвідом, звичайно, доповнюючи свій. І тоді таким чином нам буде легше, і вже зараз ми зможемо впоратися з тією ситуацією, яка є. Але не забувати про те, що дійсно треба звертатися до спеціалістів-професіоналів за допомогою, це важливо. І такі програми є, допомагають і вчителям, і дітям, і батькам. Тому це важливо. Я була на такій групі підтримки для волонтерів, проводив Український католицький університет, і для мене було дуже цікаво і дуже корисно. Пані Ліно, внутрішньо переміщені особи, які ось переїздять з східних областей України на західні, ну і так далі, з півдня до центральних регіонів, і все так вже зараз змішалося. Тобто так змінюється менталітет українців. Ми стаємо трошки іншими, ми розуміємо більше, можливо, Західну Україну і все інше. Як це впливає? Як це вплине потім на подальші соціальні зв'язки? І як ми зможемо потім адаптуватися взагалі до нового життя, до мирного життя, наприклад, коли ми будемо вже разом. У нас трошки було відокремлено. Західна Україна, вони своєю ментальністю були, так, східна, центральна, це інші трошки люди, і, можливо, було менше розуміння. Так от зараз, може, й на краще. Це дуже цікаве питання. Дійсно, працюючи з внутрішньо переміщеними особами, я бачу ось на нашому волонтерському пункті, влітку я працювала, дуже багато людей. У нас приймаюча громада Дніпро і Дніпровська область. Наскільки це мотивовані люди, це дійсно дуже змінилось по зрівнянню з 2014 роком. Вони підтримують, вони за Україну, вони сумують там за Харковом, за Сіверським Донцем, за Лисичанськом. Всі історії, пов'язані із інтеграцією, є в кожному місті є курси української мови, є культурні центри, є також довелося відвідати, у нас є групи взаємопідтримки, де є і волонтери, і внутрішньо переміщені особи. І вони почуваються себе більш адаптованішими, якщо вони включені. Я хочу розповісти, що може бути, якщо піде не так, якщо люди не будуть включені. Я керувала весь цей період, дві конференції пройшло, міграційний конгрес. Він проходив в Анкарі і в Парижі, я онлайн долучалася. І науковці всього світу, які досліджують проблеми внутрішньо переміщених осіб, вони закликають, ну є таке явище, як гетоїзація. Що якщо вони будуть триматися ось своєї, так, дуже добре, коли є таке ком'юніті за кордоном, як Український культурний центр, це добре. Але є такі випадки, це і, якщо брати в середовище міжнародне, це і Сирія, сирійські представники Сирії. І якщо брати внутрішньо переміщених осіб, такі ж проблеми декларували науковці із Азербайджану. І у нас зараз проходить
проходить більше тренінгів, більше допомоги. Ми за всі ці роки війни навчилися адаптувати досвід колег під свій український досвід. І у нас багато проєктів, багато таких цікавих речей. Особливо мені подобається працювати з дітьми. Вони активно приймають участь, вони до всього готові вчитися, і я сама у них вчусь. Ну так, діти, звичайно ж, по-інакшому дивляться на світ і переживають війну, мабуть, не так, як дорослі. Тобто для них це теж випробування, але воно в таке більше, як і в ігровій, можливо, формі, ще в чомусь, так, якось сприймають вони інакше. Не знаю, можливо, різні є діти, звичайно ж, то така окрема тема, мабуть, так, пов'язана з дитячим сприйняттям. Але все ж, коли ми бачили дітей і бачили їхніх батьків, то ми можемо констатувати, акцентувати те, що діти вже щасливіші, а батьки ще ні. Їм треба більше часу, щоб все ж пройти оцей час, так? Пройти час тривог, щоб тривоги все ж вийшли, щоб вони трошки змінилися на інші якісь переживання, хвилювання, так, і на адаптацію в суспільстві. Так. Коли діти задають такі складні питання, які пов'язані з коли завершиться війна, дійсно, іноді дуже стаєш, взагалі не розумієш, що робити. Але я прочитала книжку, яку читаю студентам на всіх курсах. Це пані Лариса Денисенко «Діти повітряних тривог». І ось я зараз, моя робота в соціальній сфері направлена на те, щоб діти повітряних тривог стали дітьми повітряних поцілунків. Тому що вони дійсно, я пам'ятаю, як маленький хлопчик, 10 років, він їхав до нашої області, побачив всі ці в Києві, не встигли вони на потяг. І коли він говорив, що війна – це приниження, війна – це біль. Це коли це говорить дитина, ну дуже важко, дуже важко. Але вони це розуміють. І відповідати треба, не треба уникати. Я дуже багато чула за кордоном, от в Туреччині, що ми дітям своїм не розповідаємо. А у нас діти самі розуміють. Вони самі потім тільки задають питання, і їх треба не говорити неправду, говорити так, як воно є, так, але можливо якось уникати якоїсь статистики, якихось таких речей. І проте вони все розуміють. Звичайно. Пані Аліно, так вже багато ми всього сьогодні встигли проговорити, так? Ну, такі основні аспекти ми виділили. Хотілося б попросити вас все ж дати якісь рекомендації для нас, для українців, для того, аби ще краще адаптуватися в цей час. І тут вже багато ви сказали, все ж керуватися прикладом всесвітньо відомих людей, які пережили, які витримали, вистояли і дуже гідно повернулися до нормального життя. Будь ласка. У кожної людини свій поріг адаптації. І говорити, я із своїми студентами активно вчу приклади, коли у кожного свої специфіка психічної діяльності, специфіка проходження стресів. Не боятися говорити про свої проблеми, обговорювати їх з близькими людьми. Якщо казати про, ми говорили про довіру, все ж таки звертатися, більше стали звертатися до урядових установ. Більше стало довіри і волонтерам, і високий рівень довіри армії. Проте, що можна ще сказати, не забувати жити, не забувати робити те, що вам подобається, навіть в такі непрості умови. Я пам'ятаю блекаути, коли дійсно люди, студенти не виходили на пари, коли шукали ці якісь пакети послуг мобільних, щоб запрацював все ж таки інтернет. Проте ми до цього адаптувалися. І хочу завершити порада, з якою я згодна, від Насіма Талеба. Ми стаємо в таких моментах антикрихкими. Ніхто за нас, на превеликий жаль, як би я ні хотіла, не пройде ці непрості випробування, але намагатися робити все, що ми можемо, допомагати іншим,
І все ж таки вірити, тому що надія у рівень довіри і надії у українців зростає. І ми бачимо успіхи наших героїв, героїнь. І коли я нещодавно розмовляла зі своєю студенткою, яка зараз в ЗСУ, і вона казала про те, що як нам потрібен тил. Я згадую це, у мене мурахи по шкірі, тому що ви не розумієте, як ви потрібні. Ви не розумієте, як нам потрібна ваша допомога. Тому також однією із так допомагайте, на яку дільниці ви хочете, де ви відчуваєте себе потрібними. Тому приймати участь, якщо дійсно стрес зараз він торкається всіх, робити дихальні вправи. Мені дуже допомагає скандинавська хода. Я її займаюся вже 5 років. Я опробувала багато такі гімнастики, але це допомагає. Скористайтеся тим, що вам подобається, підберіть собі. І дуже допомагає коло однодумців. Тому що зараз бульбашки у всіх різні. Зараз багато конфліктів, багато сперечань в різних сегментах. Але шукайте своїх людей. Тому що з ними ви будете мотивовані і подолаєте все, що всі перешкоди, а вони будуть. Аліна Солнишкіна сьогодні була в нашій студії. Дуже дякую вам, дякую за такі чудові поради. Я сподіваюся, що люди скористаються ними обов'язково, адже нам потрібно бути сильнішими і кожного дня жити у цей непростий час. Зустрінемося за декілька хвилин.